Існує легенда, що колись дуже давно у королівстві Ардас існувала чарівна долина Інорі, і мешканці долини проживали там безтурботне і щасливе життя, коли, як інші поселення, час від часу спіткали різні негоди – бурі, урагани, пожежі і навіть паводки, і лише долину Інорі ніби хтось оберігав. Але люди поговорюють, що то все лише завдяки духам, адже старішини долини роблять духам різних стихій підношення, щоб вередливі хранителі жили із мешканцями поселення у повній гармонії. І за це старішини поселення зводять вівтарі на їх честь. Всім привіт! Ви на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас на огляді дуже цікава настільна гра під назвою Інорі. Це новиночка від видавництва Geekage Games, і це у нас така сімейна євростратегія, яка перенесе вас у такий чарівний і фентезійний світ. І загалом у цій грі у нас основні механіки – це саме worker placement, а також менеджмент ресурсів. Тож запрошую вас до перегляду і скоро побачимось. Сьогодні хочеться вас познайомити з цікавим, атмосферним і магічним світом у настільній грі Інорі. Інорі – це сімейна євростратегія, де ви у ролі старішин, які є послами людей у поселенні, будете робити підношення різним духам стихій. І за це духи даруватимуть вам не лише свою прихильність, а й переможні бали. Тож давайте не будемо гаяти часу і перейдімо до ознайомлення з грою. Загалом, ігровий процес у грі Інорі позбавлений якихось складних механік, які інколи і так перенавантажують гру. А тут, навпаки, все чудово поєднується – нескладний ігровий процес з глибиною прорахунку. Перш за все, ознайомимо структурою ігрового поля. У лівій його частині зображено про дерево, а у правій – місця для карт духів. І все це – умовні локації, куди ми відправлятимемо наших старішин. Партія у Інорі триває впродовж 4 раундів, які називаються «Порами року». А після завершення 4-го раунду відбувається фінальний підрахунок переможних очок. Починаючи з першого гравця, гравці ходитимуть по черзі, допоки не використають усіх своїх старішин. При грі в трьох у вас буде 6 старішин. 3 ви отримаєте одразу, а 3 – поступово протягом гри. У свій хід у вас є 2 можливі дії на вибір. Це або розмістити одного старішину на карті духів, або відправити старішину до прадерева. Тож давайте оглянемо окремо кожну з дій. Якщо ви відправляєте старішину на карту, то там є 3 окремі комірки підношень. І розмістивши там старішину, ви отримаєте зображений на ній бонус. Зазвичай це жетони прихильності духів певного кольору. Деякі комірки потребують сплати за розміщення там вашого старішини, тож інколи вам доведеться втрачати, щоб щось отримати. Кожна комірка на карті може містити лише одну фігурку старішини, але варто зазначити, що інколи траплятимуться карти з зображеннями інших властивостей. Таких як отримання жетону рун, здобуття одного балу за кожен ваш унікальний жетон прихильності, чи навіть отримання одразу 2 жетонів вашого найслабшого кольору, тобто того, якого найменше у вашому запасі. А тепер кілька слів про жетони рун. Щойно ви отримаєте такий жетон, покладіть його до лілиць перед собою, не показуючи іншим гравцям. Жетони рун – це досить корисна річ, яка у будь-який момент, коли знадобиться, може надати вам потрібну властивість або ефект. До прикладу, є жетони соратника, які дозволяють розмістити вашого старішину у локацію, яка вже зайнята. І це, до речі, єдиний спосіб розмістити 2 старішин в одній комірці. Також є жетони рун, що у будь-який момент нададуть подвійну прихильність. А жетони рунічної мандрівки взагалі створюють цікаві і неочікувані мандрівки старішин, адже дозволяють переставляти фігурки старішин суперників на інші комірки без активації властивості комірок. Що ж, тепер можемо переходити до іншої можливої дії, а саме відправки старішини на прадерево. Якщо поглянути на прадерево, то можемо там побачити місця для 6 вівтарів. Спочатку вони усі порожні, але щойно ви відправите старішину в комірку прадерева, то маєте обрати одну з доступних плиток вівтаря і розмістити поряд з коміркою прадерева, де знаходиться ваш старішина. Після цього активуйте властивість вівтаря. Властивості комірок прадерева дуже різноманітні. Одні дозволяють добирати жетони прихильності, інші надають переможні бали або й навіть жетони рун. А у підніжжі прадерева є ще 3 одноразові комірки. Вони не мають вівтарів, але дають по 2 жетони прихильності, що не так вже й погано. До речі, є одна цікава властивість прадерева, що дозволяє розмістити 2 нейтральних старішин на вільних комірках будь-яких карт духів, тим самим блокуючи потрібні комірки вашим суперникам. Ось таким чином і відбувається розіграш і виконання дій вашими старішинами.
Після того, як гравці розмістять усіх своїх старішин, починається фаза кінця пори року, яка складається з трьох послідовних кроків – приготування до мандрівки, повернення старішин і зміни пір року. Щоб приготуватись до мандрівки, потрібно по черзі перевірити усі карти духів. Якщо карта заповнена, тобто на усіх її комірках є старішини, тоді кожен, хто там присутній, отримає по одному балу за кожен свій жетон прихильності, що відповідає кольору карти. А для цього є нагадування у верхньому правому її куті. А от незаповнені карти не нададуть гравцям, що там присутні, жодних балів. Після цього усі карти йдуть в скид, а старішини повертаються своїм власникам. Кожна карта, яку ви скидатимете, має замінитись іншою, якою саме ви можете дізнатись, поглянувши на підказку у нижньому правому куті, що відповідає кольору певної колоди. Наступний крок – повернення старішин – дозволяє забрати з поля по одній фігурці старішин для кожного з гравців. Щоб на наступний раунд у вас уже було 4 фігурки. Якщо ви відправляли старішин до прадерева, то саме час їх повернути в свій запас. І наостанок, третім кроком, розігрується зміна карти пір року. Для цього на комірку, що щойно звільнилась від старішин, викладається карта пір року з відповідної колоди. І ось таким чином і відбуватиметься розіграш кожного з раундів. І після четвертого раунду розпочинається фінальний підрахунок переможних балів, де гравці здобувають першість за домінування жетонів прихильності кольору вівтаря. Поряд з вівтарем є зображення, скільки отримає гравець з найбільшою кількістю жетонів і скільки отримає наступний. Кожен вівтар надає окрему кількість балів, і не забувайте додати подвійні жетони прихильності, якщо ви, звісно, їх не втратили раніше. Що ж, а тепер про враження. Насправді Інорі – це гра про тепло, затишок і спокій. Складність гри надзвичайно проста, що робить її супердоступною сімейкою. Хоч гра й не складна за правилами, але є досить стратегічною і глибокою. Щодо реграваності, то тут вона досягається завдяки великій кількості карток духів, що є досить варіативними і вашим партіям точно не загрожує одноманітність. Про оформлення і компоненти, думаю, і не варто згадувати, адже ви все бачите самі. Тут творці попрацювали на славу, і візуально, і тактильно. Взаємодія тут загалом помірна, але іноді добре відчутна, особливо, коли хтось блокує тобі потрібну комірку або переставляє старішин. І насправді тут і ж є елемент гонки, а це теж частина взаємодії. Єдине, що знову ж мені не вистачає у таких іграх, це особисті карти пам'яток. Адже у перших партіях вони дуже потрібні новачкам. Хоча загалом іконографіка напрочуд дала і зрозуміла. Тож ось така вона Інорі. Гарна, атмосферна і надзвичайно цікава. І, чесно кажучи, дуже довго вагався щодо її оцінки. Але все ж оціню її у 7,3 можливих біверів з 10. Особисто мені гра дуже сподобалась. І думаю, незадовго оцінка точно виросте. Адже це дійсно дуже тепла і комфортна гра з легким невибагливим ігроладом. Якщо вам сподобалась гра і огляд, буду вдячний за вподобайку і коментар. Хто не підписаний на канал, обов'язково виправляйтесь. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. Всім па-па!